Цим дітям за велику радість відчути свято не на словах, а в реальному житті. Адже кожен день для них – це боротьба за можливість ходити, говорити, обслуговувати себе самостійно. Цьогорічне свято осені для цих діток є часом пізнання цієї пори. Часом веселої казки, де вони перевтілюються у казкових персонажів і, граючись, розвиваються самі. Якби не подібні заходи і методики у відповідних центрах, каже мама цього хлопчика, не уявляє, як би її синочок жив. У нього важка форма ДЦП від народження. Він досі не може повноцінно говорити. Сашко 6 років разом із мамою відвідують дитячий реабілітаційний центр «Насіння надії» у Бердичеві, який займається такими дітьми. Тут вчилися елементарним для нас, здорових людей, речам. У центрі Саша захотів вчитись і почав робити позитивні зрушення у розвитку. Сашою займалися як і логопедично, так і з моторикою рук. Я дуже довольна, бо в дитини є результати. Розвиваємося. Сашенька вже ходить в другий клас, в обичну школу. Навчання дуже добрі. Я, по суті, як мама, я дуже сильно лякалася. Я переживала, як то кажуть. Але в нас ми пишемо друкованими буквами і читаємо. На святі осені особливі діти залюбки водять хоровод, співають, танцюють, разом з мамами беруть участь у вікторинах і розуміють, що треба робити і що буде у результаті. Саме це і є головною метою центру для таких дітей – навчити їх розумінню і осмисленню своїх дій, спонукати до самостійності. Для цього використовують креативні методи. Мастер-класси з фруктами у нас, дуже цікаві мастер-класи, які потім можна буде з'їсти. Вот. Це буде конкурс небольшой, тому що ми хочемо бачити, хто на що гаразд. Найголовніше заінтересувати в цьому мастер-класі, наприклад, закрити баночки з компотом. Головне розказати, що це ж зима скоро, і тому ці баночки дуже потрібні. Центр реабілітації для особливих дітей нараховує 126 родин, де є дітки з інвалідністю. Щоденно сюди, як у дитячий садочок, приходить невелика їх частина. З ними займаються, годують, діти розвиваються, спілкуються. Є такі діти, які взагалі від соціуму відсторонені, але ми стараємося, ми поступово йдемо з ними на контакт. І ми вже бачимо результати. У нас є один хлопчик, Антончик, який не ходив, він вже пішов, він вже починає розмовляти. Ми дуже радіємо за таких дітей, і ми дуже за них переживаємо. Це вже як наші дітки. Найбільша радість для батьків цих дітей – бачити їхні маленькі перемоги. Вони готові допомагати їм у цьому щодня. Зібравшись на подібних святах, кажуть, обмінюються досвідом. А діти здружуються і вчаться товаришувати з людьми різного віку.